Подія, яка відбулася напередодні в Основ'янському районі – приклад сміливості та відваги. Далі у вечірніх новинах про те, як не залишатись байдужим та врятувати життя людини. Комсомольське озеро в Основ'янському районі, тонкий лід біля берега, а за кілька метрів – місце провалу криги. В цьому місці напередодні в день провалився рибалка. Він бідненький, єлі-єлі шевелився і говорив, що ти мене так медленно тягнеш. Я його, звісно, розумію, але я теж старався, щоб побыстріше. Знаходячись в крижаній воді, чоловік кликав на допомогу, але на той момент навкруги не було нікого. Крики його було чутно на 9-му поверсі будинку, в якому проживає Сергій. Сергій почув голос потопаючого, відкривши вікно квартири. Син чоловіка тоді спостерігав за озером, дивлячись в біноклі, побачив, що рибалка, який щойно був на кризі, зник. Які можуть бути сумніви? Не було ніяких сумнівів. Треба було чоловіка спасати. Я й спас. Сергій побіг до свого гаражу, де взяв драбину і мотузку, доїхав до місця та розпочав порятунок. Я йому кидав вірівку, я кажу, бери за вірівку, він говорить, я не можу. Я кажу, хоч чуть-чуть, руками, ну-ка, візьми в зуби. Раз розговорюєш, значить, буде все нормально. Ну, він схватив в зуби її, і я його потягнув. Ну, я йому говорю, давай ти, мабуть, покрепше держись і старайся ноги випрямити, щоб я тебе витягнув, щоб було менше сопротивлення. Він мене зрозумів, і я його доволі-таки легко і витягнув. Син Сергія викликав рятувальників, а після поспішив допомагати батькові. Автівка МНСників під'їхала, коли чоловік протягнув потерпілого метрів з 15 по кризі. Рятувальники допомогли вже обом чоловікам безпечно дістатись берега. 37-річний потерпілий знаходився у воді близько 10 хвилин, як зазначають рятувальники. Це критичний час. Зазвичай знаходження в льодяній воді більше 5 хвилин для людини може закінчитись летально. Дай Бог йому здоров'я огромного. Крепкого здоров'я. Він зробив те, що необхідно зробити небайдужим людям. Він врятував життя. Він проковзав на своїх драбинах, він бросив мотузку, він ризикував. Ми дуже часто бачимо, коли є якась пожежа, яка інша надзвичайна подія, і ми бачимо дуже багато людей, до приїзду підрозділів, наших підрозділів, проводять фото, відео, зйомку, але ніхто. Навіть не телефонують службу порятунку і не кажуть, яка там ситуація. Вони проводять відео, зйомку. Рятувальники припускають, що вижити рибалці допомогла тепла погода на вулиці і, напевно, здоров'я самого рибалки. Сергій знав, що потрібно робити в такій ситуації, говорить, виріс в інтернаті і життя всьому навчило. На питання, чи вперше рятує життя, Сергій відповідає без особливого бажання. Не вперше. Я багато людей спасав. Об цьому не треба. Кандидатуру Сергія висунули на всеукраїнську акцію «Герой-рятувальник року». Олена Полученко, Віктор Серіков. Вечірні новини.